звідти не вертаюся. У серпні 1938 року з Владивостока на Колиму морем відправлявся один з багатьох арештантських етапів. Пароплав називався «Джурма». Що мені життя суремного тривога, як більше опертя не виблагати в Бога? Пощо твої труди, усі земні маруди, коли в усі сліди ступають тіні люди? Робота над трилогією «Українці на Колимі» завершилася. Фільми пройшли в ефірі, тема, здавалося, була вичерпана, але виявилося не до кінця. Після прем'єри до телекомпанії зателефонувала жінка, представилася донькою Галини Самойлік, про яку йшлося у фільмі. Пароход до нас віз вугля. Як там те вугля не прибрали, а все рівно кусочки там лишилися. Так що не можна було ні сісти, нічого, все кололо. І грязно, чорне вугля везли. Ну, погрузили нас туди, жінки було 232. І одну погрузили, що вона була на останніх сроках вагітності. І ця жінка почала рожати, а зі мною їхала одна Галя Самойлік, вона була медсестра. Вона з тюрми зі мною їхала разом з вагоні. То оця одна Галя стала приймати роди, але ж темно. Вона запалила свічку і каже мені, щоб я держала свічку. Народилася дівчинка. Назвали її Галиною. На честь бабці повитухи. Після сходження на Колимський берег шляхи Лариси Молодецької та молодої матері з дитям, народженим на Джурмі, розійшлися. Більше вони не бачились. І ось тепер, за 50 років, переглянувши фільм, колишні колимчани з болем пригадали своє давнє минуле. А ще відбулося кілька несподіваних зустрічей. Невже ти народився, чоловіче, щоб зазирати в келію мою? Невже твоє життя тебе не кличе? Чи ти спізнав життєву путь свою на цій безрадісній, нудній роботі, де все людською мукою взялось? А в'язні ми обоє, дверей о бабок, і ти там, я тут. Нас розділили мури, як статут. Лариса Молодецька-Бикова була однією з героїнь трилогії «Українці на Колимі. Пам'ять». У свої 90 років не забуває в здоровому тілі здоровий дух. Вона вразила нас, знімальну групу, добротою, оптимізмом, жагою до життя. Пані Лариса не тримає зла на тих, хто спричинив їй зло. Береже в серці добро, з яким зустрілася вона в її немилосердному житті. А ще вразила пам'яттю. Вона зберігає прізвища, дати, події, що відбувалися понад 70 років тому. У 1938 році вона, 18-річна студентка першого курсу Київського університету, була звинувачена у тероризмі проти товариша Сталіна. У приватній бесіді мала необережність сказати: якщо Сталін знає про масові репресії у власній країні і не припиняє їх, його за це вбити мало. І потім, коли на зборах виключали з комсомолу, своєї незгоди з більшовицьким керівництвом не таїла.
Лариса отримала від радянської влади 8 років колими. А там зима і ледостав, морозом все тримається, тужливим криком пароплав і з берегом прощається. Літом риба на рибі, зимою на лісу повал, та й все. Ну, а такий був культурно-воспітальна часть. Була все-таки. Там ні газетних книжок не було, але кіно якесь було. Я пам'ятаю, якесь було кіно. Ну, і старші туди не ходили. Вони кажуть, нам в неволі і соловей не поють. Не треба нам, ми не будемо ходити туди. А я молодша була, мені скучно, як вечором до 11 не дозволяють спати лягти. Я з роботи приходимо десь у 7. Ну, то що робити до 11? Я все-таки ходила в цю культурно-воспітальну частину. Завданням культурно-виховної частини було перевиховання врагів народу, аби ті стали свідомими будівниками світлого майбутнього. Павло Федорович Гришин, він був начальником культурно-воспітальної частини. Славний такий хлопець. Невелике в нього образування, видно, я вже так його не допитувала, ну догадуюся. Вони після армії там лишаються трохи підзаробити. Там вже більше платять, як тут. Їх вже туди загнали в армію, що ж вони будуть звідти їхати без грошей. А вони там лишаються. Ще зі школи Лариса грала в шахи. І тут їй це несподівано стало в пригоді. Гришунін шахи любить. Ми давай шахмати грати. Ну, граємо так, нічого не балакаємо, нічого тільки. Ну, коли я виграю, коли він виграє. Ну, так, взорами глядуємося і улибаємося. І мені так добре, як я Павла побачу, мені легше, вже ніби той лагер не такий страшний. Ну, потім він мені став писати записочки, бо мені дуже страшно передавати, і не дай Бог, щоб хтось знайшов. Перед сном так уставили ніби лінійку, і кожен раз викликали, повинен відгукуватись. І він стояв на стороні адміністрації, а ми напротив стояли, звісно, їм підлеглі. І він весь час дивився на мене, і я на нього, і ми тільки цими взглядами обмінювалися. І то замічали. Мені дівчата казали, дивись, Ларисе, тебе так оцей Павло любить. На лісоповалі дуже важко було виконати норму навіть чоловікам. А від норми залежало харчування. Не виконав, будеш голодним. У таборі роботи були й легші. Павло намагався коханій хоч чимось допомогти. Тоді вже по його, мабуть, клопотанню щось мене перевели в прачечне. А яка там була прачечна? Там вже машин не було прачечних. Там були жлукти, отак його попелом засипалися і стиралось в основному оце більйо заключених. Ну і це, як я настираюсь та вішаю більйо по вірьовках. От він прийде до мене, ми за цими простинями сховаємось. І балакаємо, і цілуємося, і радуємося, і лучше не може бути на світі. І це за цими простинями не видно з одного боку простиня, з другого боку простиня. Більше нема де сховатися. Для Лариси то було перше кохання. Та й у Павла, напевно, також. Вони забували, що їх розділяє. Жили тим, що їх поєднувало. Ну, звичайно, його кохання додавало мені сил вижити. І легше було дуже набагато. Я йому дуже була вдячна. Я взагалі, звісно, не дуже вірила, що він мене там чи дождеться, чи він. Судьба була така, що нас готували до того, щоб ми ніколи не вернулися. Але на той час я була щаслива тим, що його бачу. Він навіть
приходив до мене на роботу, ставав рядом і допомагав мені норму робити, на що всі звертали увагу. Один раз Павло десь домовився з сусіднім лагерем зробити якусь чи виставу, чи культмасу, щось таке. І ми поїхали далеко-далеко. Ну, я така була щаслива прямо. У двох з них на санях в цю Колимську пургу, в ліс, у сніг. Дуже була щаслива і рада. І це додавало сил, звичайно. Що ж, молодість. Він, її Павло, порушував усі заборони. За зв'язок з ув'язненою він міг і сам опинитися за колючим дротом. І вона знала, що за кохання в таборі їй загрожує у кращому випадку карцер. Я готова була з ним, так звано, в лапках одружитися і тут же, бо не знати, яка моя доля йшла. Але він мене зберіг. Від того, щоб у мене не було дитини, бо якби ще була дитина, то мені там був гаплик би вже зовсім. Отдыхаем. Фамилия? Молодецкая. Трое суток карцера. Пошла работать. В карцере отдохнешь. Я так боялась, бо ему так грозило не тільки увольнение с работы, ему грозила даже тюрьма. Ми зустрічалися з ним навіть вночі разів п'ять. І він утримався від того, щоб мене ще раз знедолити. Лариса дуже його любила. І щоб убезпечити коханого, все зробила, аби потрапити до іншого табору. І якнайдалі. Коли він захворів, вже лежав у лікарні, то він просив начальство, щоб мене привезли. Мені відрядили особу охорону і спеціально везли мене сутки і не встигли довезти. За 10 кілометрів не довезли, він умер. Коли я вже звільнилась, то ходила на те кладовище у брезентових туфлях зимою в снігу. Шукала його могилу, то ніде навіть ні таблички не знайшла, нічого не знайшла. І так оце кохання завмерло. Лариса Іванівна на Колимі все ж одружилася, але шлюб виявився нещасливим. Покинувши чоловіка з двома маленькими дітьми, повернулася в Україну, вивчилась на бухгалтера, самотужки збудувала дім, сама підняла дітей. Омріяного щастя так і не зустріла. Це вже була не та білява жінка, що увійшла мотивом в світ поета. Уже не острів шлюбного кохання, уже не власність будь-кого з мужчин. Вся, мов розвіяні довгасті коси, як випалі дощі, саможертовна, як просфора поділена на всіх, вона корінням стала. Небо і земля, небо і земля, нині торже
Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Людмила народилася на Колимі. Вона донька Галини Самойлік. Про Ларису Іванівну довідалася з фільму. З нею приїхала сестра Лідія, якій було 4 місяці на момент арешту матері. Сестри дуже хотіли зустрітися з людиною, яка пам'ятає її. З Людою я зустрілася, як я вже звільнилась, в 46-му році. У мене була знайома Ріма Харкевич, така, яка була завхозом у дитячому будинку. А вона жила в такому бараці, і окремо такі були кабінки. І там дівчинка стоїть, яка років 5-6. Я кажу, а що це за дівчинка в тебе? Вона каже, це я взяла з дитячого будинку дівчинку, щоб вона побула в домашній обстановці. На вихідний в дитячому будинку. Ну так, десь вона відійшла, питає, як тебе звати, дівчинка? Вона каже, Люда, а як твоя фамілія? Вона каже, Самойлік. Я кажу, а як твою маму звати? Вона каже, Галина, а де твоя мама? Моя мама вмерла. Сама Людмила цієї зустрічі не пригадала. Пам'ятаю лише, як прощалася із мамою. Я була на вулиці, гуляла. Біле безмолв'я, ну білий кругом сніг. І я собі йду, вдруг бачу прямо посеред снігу костер горить. Це я, значить, туди, а там камушок отакий круглий. Я бігом до мами, такий низенький домичок. Отак під стіночкою на кроваті чи на лавці лежить моя мама. Віночко така красива, блузочка на ній укрита. Я підбігаю, кажу, мама, дивись, яку я красиво знайшла стеклишко, подивись, як воно горить. І так її штовхаю, а чую бабки, ті кажуть, вона вже ніколи не проснеться. Дівчинку привіз на виховання в Україну до рідних дідуся та бабусі її батько. Вони вже ростили онуку Ліду, яка народилася від першого покійного чоловіка їхньої доньки. Вона приїхала і зразу почала співати. Здравствуй, гості зима, просим милості к нам, пісні севера петь. І я до цих пір пам'ятаю, по лісам і полям. І мені це страшенно сподобалось. І я так уже прихильна так стала все. А потім ми дуже подружилися. Ми були такі більш навіть, ніж рідні. Про Колиму Людмила майже нічого не пам'ятає. Пам'ять неначе стерто. Моя бабушка питала, чому вона не пам'ятає, коли у нього така пам'ять. Потім у мене пам'ять дуже сильна була. А він що й говорив, врач, сам психіатр, в Полтавській больниці був за відділенням. Він і каже, діло в тому, що на дітях оцих медики проводили всякі різні опити. На їх лікарства нові перевіряли. Були їх подопитні. І, можливо, їм давали якісь, щоб вони не кричали, не плакали, якісь депресанти, чи як воно називається, транквілізатори. І, мабуть, іспитували ті, щоб пам'ять відбити. Ту пам'ять, яка залишиться, щоб як знущалися, як з батьками було. Замітка з Ніжинської газети 48-го чи 49-го року. Угу. І от ви дивіться, яка двуликість виходить з цієї статті. Широко відкриті двері школи для юних талантів. У сестер Люди і Ліди Стойкових немає батьків, але вони живуть в країні, де про дітей турбуються, як про найдорожчий скарб. Обидві вчаться в музичній школі. Вони – майбутні піаністки. Ви розумієте? Про цих сказано, що вони живуть в країні, де про дітей дбають, а де батьки ділись. І от закінчення оцієї замітки. Ніби квіти чудесного саду розквітають здібності й таланти дітей під сонцем сталінського піклування. Thank you.
Бабуся кілька разів приїздила в Київ, в прокуратуру, разом зі мною, брала мене за руку. І ми туди заходили, і вона у прокурора хотіла знати, за що засуджена моя мама, яка її доля. Виходила заплакана, і нічого так вона мені теж не сказала. І потім уже, коли я подала запит на реабілітацію моєї мами, йшло нове слідство, чи правильно вона була засуджена чи ні. Я запитала слідчого. Уже пройшло 50 років після смерті моєї мами. Скажіть мені, будь ласка, тепер, за що вона була засуджена? А він сказав мені, зараз іде слідство, і ми не маємо права сказати, за що вона була засуджена. Оце була така страшна стаття. Лідія Стойкова стала відомим математиком, доктором фізико-математичних наук, отримала державну премію за цикл робіт з безпеки та надійності інформаційних технологій. Її сестра здійснила свою мрію, закінчила Київське державне музичне училище імені Грієра. Природа обдарувала її абсолютним музичним слухом. Людмила – талановита піаністка і викладач. А музику я настільки любила, знаєте, от я коли слухала, от класика вся, я не розбирала там, вначале, ну там чи Бетховен, чи Ліст, чи Шопен. Я знала, ой, оце таке моє любиме, оце. Потім, вже коли в училищі, я вже конкретно знала, що це там Рубінштейн, це Шопен. Для мене музика це, ну, це просто, що якщо б не музика, так я б не вмерла. Мамині листи, ті, що вона писала з Колими. От у мене збереглися деякі її листи. Коли мама писала російською мовою, до мене зверталася українською мовою. Лялюшка моя дорога, люба донечко, я дуже за тобою скучила, і хочеться скоріше приїхати додому, цілувати тебе без кінця, розказувати багато гарних казок і про золоту рибку, і про білого медведя. Я дуже люблю тебе і цілую ту карточку, де ти і Володя. Рости, моя хороша, люба донечко, моє кроке щастя. Обнімаю і міцно цілую тебе, твоя мама. Хочу почувати себе часткою роду. Бодай так, для поетичних фантазій. І все ж це щастя мати таку долю, як у мене. Мою долю треба заслужити в Господа. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. І ось знову несподіванка. Від колеги журналістки ми отримали листа, в якому вона повідомляла, що писала про жінку, яка народилася в морі саме на тюремному пароплаві «Джурма». І теж у 1938 році. Ця жінка, Галина Гончар, за батьком Рогожина, теж приїхала до Лариси Іванівни. Вона не могла не побачити ту, хто допоміг їй народитися. На цю зустріч приїхав і Микола Хрієнко, дякуючи якому і відбулися фільми «Українці на Колимі». А значить, і ця зустріч. Дивній жінці з далекого минулого, Галині Олександрівні Гончар-Рогожині, яка народилася на плавучій тюрмі «Джурма» в Охотському морі, вижила всім смертям на зло і довго жила на Колимі, а тепер живе в рідній Україні. Хай вам щастить. Я хочу вас просити. Пам'ятаєте той день, коли я родилася? День я пам'ятаю і роди пам'ятаю, але числа не пам'ятаю, бо мені було тоді не до того. І де ж я могла? Ми самі не знали. І маму пам'ятаю, і пам'ятаю саме ці роди, які стало погано. І стало, і вони заметушились усі, де тут знайти свічку чи що. Галя, одна була єдинственна медсестра там, теж молода, десь їй було около 20 років. Ну, приймаю роди так нормально, а я
подержала свічку і налякалась, не бачила ніколи, не думала, як ці роди. Ну, мені стало погано, тільки пам'ятаю, що сказали, що родилась дівчинка. На Колимі маму разом з Крихіткою відправили до селища Ельген. Там знаходився спеціальний табір для жінок з немовлятами, народженими в ув'язненні. Згодом дитину відібрали у матері і помістили до дитячого будинку. Мама казала, що 42 дитині було. Чи всього було їх, чи тільки група така була, 42. Не скажу точно. В общем, цих дітей отруїли вночі. І на рані лишилися дві дитини, я і ще Інна, подружка моя. Галинка вже вдруге дивним чином врятувалася. На Колимі вижити дитині ув'язненої було ой як важко. Дитячий будинок великий був. Я не знаю точно, скільки було там дітей. Тільки пам'ятаю, що дуже діти вмирали. І возили кожен день під водами, а зимою на сані складали як дрова. Не знаю, чи вони слабі були, чи вони голодні були, чи що там робили з ними, я не знаю. Ну дуже страшно. То як от побачила ту германію концлагерів, то я згадую сюди той будинок. В Ельген, крім матерів, звозили ще так званих інвалідів. А насправді тих, у кого робота вже відібрала здоров'я і сили, і хто доживав останні дні. Пашка була, і привели цих доходяг, вони ну, так от тільки що пересувалися, скелети. У нас за домом було поле, то поле розробляти, там це кочки були, якщо кочки вони знімали, і тож така земля була, і розробляли там. А батько був на роботі, мама сидить в такому вікно зі мною, каже, на батькин жакет. Занесли їм пашки по кусочку, по яїчку і сало по кусочку. І кажуть, не підходи до них, бо задавить на тебе. А кажуть, він віж його кочку, я кажу, от на ту кочку покладеш. Я взяла, принесла на ту кочку, поклала, вони вже догадалися одразу. Як вони попали на ту кочку, то вони хватали один другого з роту, один другого глаза видирали, і рот роздирали. І яка-то охрана їх біла, це ж люди. Хай німці були, фашисти, чужі люди, це ж свої люди. Лихо переслідувало родину Гончар-Рогожиних. Помер батько, залишивши на матір трьох дітей. Повінь відібрала у родини житло. І мати вирішила повертатися додому. Там, сподівалася, буде легше. Ми приїхали в 51-му році, то Україна була бідна дуже, голодна. Хліба не було ніде. Стояли сутками в ларьок, щоб взяти буханку хліба. Ну, город був свій такий, садок, а так все, нічого більше. То тоді таки ми були, як на Колимі, то була карточна система, але давали. От нас було троє, на дітей кожен місяць давали. І лущене молоко, і сухоє, правда, було, і морковка, і картошка, і ну, все сухоє було, і консерви, але давали. На Україні в то время ніхто нікому нічого не давав. Дуже тяжко нам тоді тут було, дуже тяжко виживати. Очікуваної допомоги не отримали, від материної рідні вже нікого не залишилось. Згодом Алина закінчила семирічку і надалі працювала в колгоспі. Народила трьох дітей, нині на пенсії. Діти, онуки, правнуки її не забувають, а вона з вдячністю пам'ятає про свою матір. А Лариса Іванівна розповіла, як вперше після таборів зустрілася зі своєю матір'ю. Я в лікарні лежала з сином, і вдруг приїжджає чоловік, каже, їдь швидше додому, а що трапилося? Приїхала мама. Моє прямо серце забилося, не знаю, покинула сина того в лікарні, поки мчуся, бігом по вулиці. Прибігаю, у нас там така була маленька кімнатка, ще не було де жити. Я
стукаю, мама питає, хто? Я кажу, я. І вона боїться відчинити, і я боюсь. І держимося за двері, і серце тріпається з одної сторони, з другої. Наконець відчинила вона двері, і вона ж мене пам'ятає 18-річною, а тут мені вже 30. Ну, перша зустріч така була, що схопились і плакали більше нічого. Для актриси Галини Стефанової тема «Коли ми близька» і в творчості, і в особистому житті. Батьки її були репресовані за зв'язок з УПА, пройшли через найжахливіші колимські табори. Серед них Бутугичах, Вакханка, Рудник Матросова. А коли звільнилися, знайшли одне одного, жили на поселенні у селищі Гіжига, бо додому не пускали. Там же знайшлося у них і двоє дівчаток. Спочатку Галина, а з часом Наталя. В нас, наприклад, вдома ми розмовляли тільки українською мовою, в школі російською. В іншій родині, скажімо, мамина найближча подруга, тетя Іза, була литовка, а тетя Берта була естонка, а Тамара Миколаївна була осетинка. І от, тобто, цей такий в невеличкому селищі, де всі один другого знали, там, немов би, зібрався цілий світ. Усі ці люди були колишніми в'язнями. Своє відсиділи, але повертатись додому їм не дозволяли. Що було такого особливого? Це посилки з України. Це те, чим ми жили, що от тут ми живемо в Гіжигі, тут ми живемо на Калимі, але десь там є Україна, десь там є бабуся, десь там є рай на землі, в якому ми чомусь зараз не живемо. І з того раю кілька разів на рік приходять посилки. Ну, обов'язково на Різдво, обов'язково на Великдень, а між тим уже, ну, як прийдеться. Із дитячих спогадів чи не найвразливіший – це колимська природа. Взяли на сопку на ягоди, на цю ж саму морошку, голубіку. І раптом ти на сопку видерся, а тут така якась улоговина і озеро. От такі, от, знаєте, ніби метеорит впав і ніби чаша. І це щось, я пам'ятаю, потрясіння від цього озера, що я вже не могла відійти. Поки там дорослі збирали ягоди, я просто стояла і дивилась на це чудо якесь, яке відкрилося. І, може, воно тепер інакше виглядає це чудо, але це було чудо мого дитинства. Як же ти викреслиш своє дитинство? І як же ти викреслиш тих людей, з якими ти росла, правильно? І як ти викреслиш цю сопку? І як ти викреслиш цю зиму, коли сніг, коли обрій зливається небо із тою тундрою, із тим обрієм, і ти не знаєш, де воно починається? Тут неможливо такого побачити. Це можна побачити тільки там. Наші знаки дитинства, вони ж інакші, ніж тут, в дітей. Наші знаки дитинства – це запах тундри, це запах багульника, це запах моху першого ягеля, це смак морошки такої дуже особливої тундрової ягоди. Ми приїхали на гастролі на Камчатку. Серед ночі прилетіли, такі стомлені страшенно. І я вийшла з літака, вітер повіяв, і запахло тими травами північними, тим багульником запахло. І я думаю, Боже, яке щастя, і не знаю, звідки те щастя прийшло, а те щастя, що моє дитинство запахло. Я ще була маленька, скажімо, мені було рочків 3, напевно. Ми приїхали з батьками до Львова, так сталося, що ненадовго. І я побачила яблуко, а сказала на нього репа.
Тому що я яблука ніколи не бачила. І моя мама плакала, як ця українська дитина яблуко не може впізнати. Зате я бачила, як наші чоловіки там їздили далеко на скелі і збирали чаячі яйця, оскільки в нас курочок не було там, кішки. І ці чаячі яйця сірі там і голубі покраплені розмальовували, розписували перед Великоднем. Пишаюсь своїми батьками, які пройшли дуже тяжку дорогу, і скажу так, по-сєверному, по-калимськи, не скурвились, яких поважали і місцеві, і кримінальники, яких в нас там було багато, і політичні, яких там було багато. І найважче в цьому середовищі мати особисту повагу, бо ти на неї мусиш працювати весь час. І мої батьки мали цю повагу, і мама, і батько. Цим я пишаюсь дуже. І коли ми їхали звідти, то нас всі проважали. І ось коли вони усією родиною повернулися в Україну, додому, саме тут на дівчинку чекали справжні випробування на міцність. Коли я вчилась в російській школі, будучи українкою, і звикнувши до того, що у нас там толерантність повна всіх з усіма, то як це не дивно, у Львові, в російській школі, будучи українкою, я перший раз зустрілась з тим, що зветься українофобія, що зветься дискримінація, що зветься, ну, просто тиском таким на те, що ти українець, ти гідний і ти просто себе поважаєш. На півночі люди розуміли, які запитання можна ставити, а яких не можна. Тим більше дитині. Було найбільше потрясіння, коли мені вже було років 13-14, напевно, коли підійшов сусід і спитав, за що сиділи твої батьки? А я ніколи не знала, що мої батьки сиділи. Це так не формулювалося. Нашу психіку батьки берегли, можливо, навіть надломлюючи свою. Але вони берегли нашу психіку. Тому я думаю, що при всіх якихось травматичних речах вони нас з сестрою виховали дуже такими здоровими людьми, нормальними. А різницю між їхньою батьківщиною і новою батьківщиною вони бачили і порівнювали, як було там, на Колимі, і як тут. Поступово звикали до України. Пам'ятаю оцю свою першу весну в Україні, коли ми їздили, ну там, не тільки в канікули, там субота-неділя, недалеко бабцяне село від Львова можна було їхати, то це просто було, для мене було потрясіння, це неймовірне буйство великих дерев, квітів, цвіту і, звичайно, мова. Мова і в селі, і у Львові, коли ти в ту стихію. Це твоя мова? Це мова тільки мами, тата, твоя, Юрія Костянтиновича Мощенка, сусіда наш. Це мова дуже закритого кола людей. І раптом виявляється, що вона ще належить дуже огрому великому. Це теж до цього треба було звикати. Це треба було якось приміряти на себе. Галина Стефанова закінчила театральний інститут. Стала відомою театральною актрисою. Вона – лауреат премії імені Василя Стуса. З Богданом Дубленичем ми познайомились під час відвідин Колими у 2007 році. Родом він із Львівської області. Україна для мене батьківщина. Я там родився, я там отримав освіту. І в мене там і батьки живуть на сьогоднішній день. І завжди вона в мене була, вона і є в даний момент. Де би я не знаходився. Пан Богдан повертає людям їхню людську гідність. В силу службових обов'язків через його руки пройшли
тисячі документів колишніх в'язнів Колими. Він, як ніхто інший, знає ціну вирокам так званих трійок військових трибуналів народних судів. Мільйони людей стали жертвами тоталітарного режиму. Верховна Рада Російської Федерації 18 жовтня 1991 року прийняла закон про реабілітацію жертв політичних репресій. Аналогічний закон був прийнятий у всіх тепер уже країнах бувшого Радянського Союзу. Ціль закону – реабілітація всіх репресірованих і встановлення в правах їх. Повернення, значить, ізъятого. Судячи по архівним документам, у нас приблизно півмільйона людей побувало. Що касається українців, то на території Магаданської області біля 40 тисяч. Із них саме більше було – це Станіславська область, Рівненська, потім Львівська, Тернопільські області. Із них реабілітовано 700 чоловік нами на сьогоднішній день. Я маю в виду органами внутрішніх справ, тому що реабілітацією Росії займається не тільки органи внутрішніх справ, але й прокуратура. Підполковник Дубленич сумлінно виконує закон вищого органу російської влади. Він вивчає документи і, якщо є підстави, відділ, яким він керує, реабілітує колишніх колимських зеків. Але для цього потрібна заява чи від самого потерпілого, чи від його рідних. Укажіть подробно свої фамілії, прізвище по батькові, рік народження, де, коли відбували, куди вам відправити справку з документами. Тому що у нас робота та проводиться і буде проводитися. І ми чи заінтересовані, чим більше допомогти всім українцям, які знаходилися на території Магаданської області. Заяви треба надсилати за адресою: місто Магадан, вулиця Дзержинського 1А або вулиця Дзержинського 9. Чи треба писати? Більшості ж невільників колимчан вже немає серед нас. Реабілітація потрібна не їм, точніше, не тільки їм. Їх реабілітувало саме життя. А нам, нащадкам, ця їхня реабілітація конче потрібна. Хтось нашу пісню заспівав, аж серце розривається. Поплив на північ пароплав, а звідти не вертаються. Наших героїв вона, Колима, відпустила на батьківщину. Свою малу батьківщину вони згадують незлим тихим словом. Жили вони там в різний час, і в кожного з них свої спомини. Та зла на неї вони, діти Колими, не тримають. Бо земля, вона всюди земля, якщо самі люди не перетворюють її на пекло. Директор золотодобувної артілі «Кривбас» привіз в Україну і передав донькам Галини Самойлік торбинку землі Зельгену, місця, де назавжди упокоїлася їхня мати. І тепер вони висипали її на могилу діда та бабці, батьків Галини Самойлік. Прах наших земляків, які потрапили на Колиму не зі своєї волі і спочили там назавжди, повернувся у рідну землю. Царство їм небесне, вічна їм пам'ять.